Ya Razak Malik. Чи знаєте ви про такий вид спорту, як картинг на льоду? Сьогодні ми не лише побачимо, а ще й почуємо, і поспостерігаємо, і самі покатаємося на цих картах. Для любителів поганяти на швидкісних авто, для тих, кому не вистачає адреналіну в організмі, та для всіх мешканців міста, які прагнуть отримати незабутні враження від перегонів, в Борисполі відкрито картодром з довжиною кола 450 метрів. Та незвичайний, а льодовий. Зимові всеукраїнські змагання з картингу в Борисполі розпочались об 11 ранку. Перед заїздом кригу вирівняли спеціальною технікою і гайда до керма. У меня одна большая просьба и требование, оно же и требование. Там, где вы съехали с трассы, в том же месте и вернитесь на трассу. Максимальный коридор, который можно допустить, это 5 метров. Это не значит, что меня впихнули внутрь поворота, и я этот поворот пропустил и поехал в следующий. Нужно развернуться и поехать туда, куда надо. А чему выбрал самый такой вид спорта? Ну, мне очень нравится скорость. Мне нравится сложность этой борьбы. Вот мне нравится борьба с другими пилотами. 14-річний Пилип розповів, що карт зібрав за 3 дні разом з татом та тренером. На кризі ганяє вперше. Приїхав на змагання з тренером Олександром. Він знає секрети перемоги. Як ви гадаєте, що необхідно для перемоги? Для перемоги? Желання. Проте у Пилипа своя думка на цей рахунок. Ну, треба просто їхати. У мене нет такого. Морози тримались досить довго, тому лід міцний та безпечний. Шипована гума картів дає повноцінне щеплення з кригою та забезпечує комфортні перегони. Спортсмени кажуть, що молодь необхідно відганяти від комп'ютерів, рятувати від цигарок та алкоголя. А картинг – це гарний спосіб та стимул для цього. 9-річна Маргарита приїхала на змагання з Києва. Для неї картинг – це професійні навички в водінні авто. Щоб, як коли я виросту, щоб гарно вміла кататись, їздити на машині. Чи знаєш ти якісь секрети, щоб перемогти? Ну, я знаю правильну траєкторію. Підтримати спортсменів та привітати переможця до місцевого озера завітала заступник міського голови Людмила Пасенко. Каже, що для гарячого серця мороз не завада. Доброго дня, мені надзвичайно приємно сьогодні вітати всіх вас у місті Борисполі. Я переконана, що ці 2 дні, які ви провели у нас, додали вам можливості не тільки виконати величезну порцію адреналіну, але спостерігаючи вже за гонкою, за всіма вами, не дивлячись, що це такий морозний зимовий день, тут стоїть дуже жарко і дуже така хороша, тепла, дружня атмосфера. Картинг – задоволення не з дешевих. Один карт коштує близько 2,5 тисяч євро. Ці змагання не обмежувались ціною боліду, тому взяти участь мав змогу кожен картингіст. Дякую організаторам, дуже добре все зробили, красиво. Такий праздник устроили для людей, для дітей, для всього. І найголовніше, що бюджетний, кожен може дозволити сюди приїхати. Порівняно з великими чемпіонатами, це просто тяжело там. Ми навіть оттуда намагаємося з'їхати. Якщо ви досі не бачили картинг на кризі, тоді вам до Борисполя. Озеро Гульківське між вулицею Польова та провулком Польовий. 9 та 10 лютого за сприятливих погодних умов відбудеться ще одна гонка. Саме час для всіх бажаючих спробувати щось нове. Мінус 20, мороз та сильний вітер не стали на заваді маленьким спортсменам попалити гуму та насолодитись такими враженнями, як сьогодні ми зустріли. Олена Скриник, Світлана Кондріяненко, новини, телеканал Бориспіль.